чи були варіанти в України убезпечити себе або зробити так, аби унеможливити повномасштабне вторгнення Росії в Україну? Ну, направду були, але це треба було все вирішувати, що в 1991 році найперше зробити правильний воєнний уклад нашої держави. На превеличезний жаль, найстрашнішу інформаційну атаку, яку зробив противник проти нас, ще з тих часів починаючи, вони, до речі, не розслаблялися ні на одну хвилину. Вони нав'язали нам ілюзію пацифізму, що, мовляв, це зло, війна насправді це жахливе зло. Тут це навіть не обговорюється, але, як казав, ще далеко-далеко до нашої ери відомий мислитель Платон, війна закінчується тільки для мертвих. І, на жаль, насильство – це частина нашої природи. От нас тоді демілітаризували. Нам нав'язали таку суспільну модель розвитку, що війни вже ніколи не буде, особливо на європейському театрі воєнних дій, і ми у це повірили. І ще одне, що, на мій погляд, нас системно згубило, це так звана політика багатовекторності. Всі народи, особливо ті, котрі відчули, що таке московський чобіт, після того, як розпався Радянський Союз, після того, як рухнула Організація Варшавського договору, особливо країни Східної Європи, котрі пережили оцей московський гніт, сконцентрувалися на одній правильні, зрозумілі політиці. Пряма інтеграція в НАТО. І дійсно, і наші балтійські побратими, і наші сусіди убезпечені. Ми ж, на жаль, дійшли до висновку, що може бути якась багатовекторність. Не працює у глобальній політиці багатовекторність. Треба завжди розуміти, на чиєму боці ти є. От якби ми тоді вступили в НАТО і по-справжньому побудували ефективну систему оборони, то найімовірніше, що противник би не відважився на цю авантюру. А пане Петре, а от ми згадуємо той момент, так, коли власне 2008 рік, і коли були всі передумови для вступу України в НАТО. Тоді Ангела Меркель і президент Франції фактично ветували це бажання України. Скажіть, будь ласка, загалом на кому найбільше, що можна так сказати, лежить провина повномасштабного вторгнення Росії? На Московії, на тому, що наша влада недопрацювала, недооцінила і вважала, що війни не буде, чи так все-таки наші партнери, які просто таки ставили нам перепону для вступу в НАТО? Насправді, на всіх разом. Ми, на жаль, знову у частині стратегічного аналізу робимо дуже фундаментальну помилку. Ми намагаємося, щоб мислити категоріями або-або. І це дуже системно неправильно. Треба мислити категоріями і-і. І московський імперіалізм тоді нікуди не подівся. Так, він зазнав дуже нищівного і дошкульного удару з розвалом Радянського Союзу. До речі, Путін ще, здається, у 2005 році чітко задекларував. Він дав зрозумілий абсолютно сигнал усім, що розпад Радянського Союзу – це геополітична катастрофа 20-го століття. Причому він це сказав на Мюнхенській безпековій конференції. Це було абсолютно зрозуміло. Більше того, навіть Білл Клінтон от буквально десь, не знаю, у межах півроку зізнався, що коли він розмовляв із Путіним, то Путін йому сказав прямо, що я не зв'язаний ніякими будапештськими меморандумами. Оці перші дзвіночки вже тоді продзвеніли. Але, на жаль, загальна європейська інерція, повне відчуття безпеки і неготовність наших політичних еліт по-справжньому захищати національні інтереси довели до цієї катастрофи, котра склалася. Але, насправді, в аналіз історичний всього, що було, ми вдамося глибше після війни. Зараз найголовніше – добити ворога, зуміти вистояти. Ну і фундаментально зробити висновки правильні, коректні. Я ненавиджу наших ворогів, але тим не менше намагаюся зберігати здоровий глузд і приведу приклад одного з їхніх найвідоміших істориків. В нього на цей випадок є дуже гарне висловлювання. Здається, Володимир Соловйов, якщо я не помиляюся. Історія нікому нічого не вчить, але вона нещадно карає за незасвоєність уроків. Після страшного старту нашої державності на початку 20-го століття, після того, що зробили московити в частині Голодомору, після лютої битви українців у Другу світову війну за свою державність, до речі, проходимо біля історичного місця, тут було проголошено відновлення української державності на початку Другої світової війни, саме на цьому балкончику. Десь дуже символічно, що ми зараз тут проходимося, бо мої слова зараз будуть напряму пов'язуватися із цим явищем. Так от, важливо, щоб ці нещадні уроки ми нарешті засвоїли. Бо всі, хто стежить за моєю аналітикою, знає, що я є твердим прихильником концепції тої, що попереду ще більші випробування, і не тільки в Україні, а взагалі у глобальному розумінні цього слова. І треба до цього готуватися сьогодні.
Не завтра, не післязавтра, а сьогодні. Страшенно люблю латинь. Є гарна, добра латинська приказка. Amat Victoria Curam. Перемога любить підготовку. І оцей лютий урок, який зараз пишеться величезною кров'ю українців, треба нарешті засвоїти. Найголовніше у цій позиції – не став і не стане світ більш безпечним у частині природи людського насильства. Цього не буде. Будуть сильні, хто виживає і хто спроможний себе захищати. І будуть ті, хто будуть програвати. У нас унікальний історичний момент, коли ми насправді можемо по-справжньому виграти. І буде страшною катастрофою, черговою і наступною, якщо ми цим шансом не скористаємося. Пане Петре, ви кажете, що перед Україною і в першу чергу, і загалом перед світом стоять великі виклики. Які зараз великі випробування виклики, ще більше перед нами стоять? Нам очікувати ще більшої, я не хочу казати ескалації, бо більше ескалації, напевне, не можна зробити, ніж повномасштабне вторгнення. Але чи може бути ще щось гірше для України, ніж є зараз? Ну, у частині цієї фази війни ми на найвищій точці тональності, але я із вами персонально неодноразово у студії проговорив оцю проблематику і ще раз на ній заакцентую. Найстрашніше, що зробили московити, кінцево повністю зруйнували, анулювали міжнародну систему, котра склалася за результатами Другої світової війни. Так звана Ялтинсько-Потсдамська система. Четверта, їх всього є чотири. Перша – Вестфальська за результатами релігійних воєн 1648 рік. Нагадаю, це не вперше говорю, але все ж таки зацвяхую у голові. Друга – так звана Віденська за результатами наполеонівських воєн. Третя – за результатами Першої світової війни – Версальська. І от четверта. І направду, наступна система також постане на превеличезний жаль у великому світовому протиборстві. І що сталося останніми тижнями, всі ми це бачили, але з огляду болючості нашої війни десь випустили із інформаційного простору і аналізу, а це історична подія, уже оформилися два великі глобальні світові блоки. БРІКС, який запросив до себе, до речі, непримиренних конкурентів Саудівську Аравію і Іран, і це історичний зріз, бо і ті мусульмани, але ті суніти, а ті шиїти. І між ними триває конфлікт ще з часів загибелі четвертого імама Алі, якого признають тільки шиїти, бо він є кровним родичем самого Мухаммеда. Між ними була нескінченна, до речі, також кривава суперечка, але ось китайці уперше, ще не за руки вони один одному подали, але за посередництво Сі Цзіньпіня. Це дуже серйозна деталь. Глобальний південь є. І якщо порахувати цей глобальний південь, то у вираженні людського потенціалу це практично 6 мільярдів людства. Одна Африка – це 1,5 мільярда людства. Ми розуміємо, яка величезна Азія. Індія плюс Китай – це вже разом 3 мільярди людства. І є глобальна північ, до якої і ми боремося, щоб повернутися. Відмовляємося від тої радянської класифікації. Країни першого світу – капіталістичні, країни другого світу – соціалістичні. Соціалізм і комунізм, по великому рахунку, він вмер. Його немає. Куба і Північна Корея не беремо до уваги, вони не є стратегічними гравцями. Отже, ці два великі блоки є. І закони геополітики, вони не ревізовані, вони вічні, вони сталі, вони константа. Найкраще це пояснив Ніколас Спайкмен, що географія – найфундаментальніший аспект геополітики. Чому? Тому що уряди приходять і відходять, вмирають навіть диктатури, а географічні хребти залишаються незмінними. Це його дослівна фраза. Але вкладав він у цей зміст те, що політична система, як винахід Homo sapiens, ставить собі за стратегічну мету уніфікацію. Це неминучість, це буде.